у Дніпрі існує 3 таких програми, які направлені на економію і енергоресурсів, а саме впровадження енергоефективних заходів. По-перше, це наймасштабніший в Україні пілотний проєкт, який ми впроваджуємо, інвестиційний пілотний проєкт спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку, який направлений на підвищення енергоефективності в бюджетних установах. Досить значущий такий проєкт, вартісний, але і результат ми очікуємо досить високий. Це економія енергоресурсів не менше 30% після впровадження заходів енергоефективних. Тобто, коли ми будемо в натуральних показниках мати таку економію, звісно, буде і фінансова економія. Другий за порядком, але не за значущістю, є такий проєкт спільний з Європейським інвестиційним банком, проєкт направлений на модернізацію вуличного освітлення Дніпра. Це, по-перше, під покращення комфорту проживання населення і освітлення більшої кількості вулиць, а по-друге, також проєкт спрямований на зниження затрат на електроенергію під час освітлення вулиць вночі. І для населення ми маємо програму «Енергоефективне оселя», якою можуть скористатися ОСББ для того, аби впровадити енергоефективні заходи в своїх будівлях.